Доброго ранку. Незважаючи на літню пору, наші спортсмени і тренери продовжують радувати нас своїми перемогами, не збираючись поки що йти в відпустку. От і представники обласної федерації тхеквондо ВТФ щойно повернулися з Одеси, де проходив чемпіонат України серед кадетів. Ці змагання ще були важливими і тим, що їх переможці отримували пряму путівку на чемпіонат Європи, який проходитиме у вересні. Отже, гості нашої програми сьогодні – це головний тренер збірної області з тхеквондо ВТФ Віктор Тихоненко. Також представники команди, яка їздила до Одеси, це Єлизавета Шевченко, яка стала чемпіонкою України, Ілля Соломаха, який, на жаль, посів друге місце, але про це згодом міг він стати першим чи ні. І також людина, яка допомогла нашій команді виїхати до Одеси, це Микола Сторожук, директор машинобудівного технікуму КНТУ. Доброго ранку. Отже, перше питання до вас, Вікторе. Як команда готувалася до змагань в Одесі? Яким кількісним складом вони виїхали? На які медалі розраховували? Ну, скажімо так, ми знали, що у нас будуть медалі, тому що ми за останні роки ще жодного разу не поверталися без медалей. Це стало такою доброю традицією. І цього разу ми знали, що ми повернемося обов'язково з медалями. Ми просто не знали, скільки у нас людей потрапить до складу збірної. А так, ми до цього планомірно йшли на протязі великого відрізку часу. Ну, як ви вважаєте, наскільки хлопці і дівчата виконали вашу установку, наскільки вдалося вдало позмагатися в Одесі? Ну, скажімо так, Шевченко і Єлизаветі це вдалося на всі 100%, тому що вона посіла перше місце, виконала норматив кандидата в майстри спорту і, що найголовніше, потрапила до складу збірної команди України, яка в вересні місяці цього року буде приймати участь в чемпіонаті Європи в столиці Румунії – Бухаресті. Соломаха Ілля теж добре виступав, посів друге місце, теж виконав норматив кандидата в майстри спорту, але трішки йому не вистачило в фіналі, він в декілька балів програв своєму супернику одеситу. Але, в принципі, я як тренер задоволений цим виступом. Скажімо так, ми повезли не так багато туди спортсменів, і з трьох спортсменів у нас дві медалі. Тому за коефіцієнтом корисної дії, як то кажуть, це дуже гарний результат. З трьох чоловік дві медалі. Повірте мені, були там такі команди з таких міст, як Івано-Франківськ, там Волинська область, які з 20-30 чоловік жодної медалі не посіли. Тому я вважаю, що ми гарно впоралися зі своєю задачею. Єлизавета, ти не вперше перемагаєш на чемпіонаті України. Це вже яка на черзі перемога була, не пам'ятаєш? Перша. Перша? А до цього ти перемагала також, я пам'ятаю, на Україні. Але це було серед дівчат, да? Було не серед кадетів. Тобто менші вікові групи, очевидно. Ага. І от якщо взяти вже тоді по кадетам, наскільки було складно виступати, все-таки це вже інша, скажімо, така більш висока планка була. Скільки було суперниць, з яких міст, як ти перемагала? Було достатньо багато суперниць. Було у мене 3 бої. Одна девочка з Харкова, вторая тоже, а третя з Хмельницька. З Хмельницька була чемпіонка Європи і України неоднократно. Її було найсложніше виграти, але я її виграла. Наскільки на змаганнях відчувається підтримка тренера? Тобто ти взагалі чуєш, що він каже там за межами татамі? Так, слышно, але воно, коли ти в спарингі знаходишся, ты можешь и не слышать этого, потому что ты концентрируешься на одного человека, на своего соперника. Ілян, ти, на жаль, став другим, тому що ми знаємо, на жаль, тому що ти вже був чемпіоном України, цього разу друге місце. Це, мабуть, в певній мірі все-таки невдача, тому що переможець тільки отримує путівку на чемпіонат Європи. Чому не зміг перемогти? Який був турнірний шлях? Ну, взагалі, було в моїй весовій категорії 7 чоловік. Были достаточно сильные противники, были чемпионы Европы и чемпионы Украины. Также я провел 3 боя, 2 выиграл, в финале проиграл одесситу. Самый такой сильный сопротивник это был противник из Киева. Я его на последних секундах выиграл со счетом 8-6. Но одесситу не дало выиграть, потому что он был достаточно высокий. И я считается, как бы проиграл немного еще и по штрафам. Ну, звичайно, ми розуміємо чудово, що якщо, наприклад, перший номер збірної України отримує травму, то виступатиме на Європі другий. Ми, звичайно, не будемо бажати травми одеситу, але сподіваємося, що, можливо, в Вілі є все-таки шанси поїхати на Європу.
Скажіть, Микола Володимирович, я знаю, що в вашому навчальному закладі дуже велику увагу приділяється розвитку спорту і фізичної культури. Мабуть, саме тому і підтримали поїздку наших таеквондистів до Одеси. Так, безумовно. В навчальному закладі по-особливому ставляться до фізичної підготовки. І цьому є багато причин, але я все-таки хотів би загострити зараз увагу на тому, що треба все-таки підтримувати молодь, і ми маємо прекрасні результати, прекрасні здобутки. Ми вже говорили, що із трьох чоловік ми маємо двох призерів і одного переможця. Це неперевершений результат. Знаєте, кажуть, талановитим треба допомагати, бездарності проб'ються самі. Тобто завжди будемо підтримувати спорт, і це є частиною нашої, ну, скажімо так, нашої філософії з одного боку, а з іншого боку ми створюємо у себе в навчальному закладі всі можливості для створення сприятливих умов для розвитку не тільки спорту, вищої майстерності, вищих досягнень, а і такого масового спорту. А, до речі, є бажання відкрити секцію таеквондо? Я сам для себе ставлю це питання, і не тільки про відкриття секції таеквондо, а це і секції рукопашного бою, і той же самий бойовий гопак, те, що сьогодні цікаво, бо це частина нашої історії, культурної спадщини, і через нього ми повинні виховувати і відроджувати наші культурні традиції, без фанатизму, звичайно. Але є одна серйозна проблема в тому. Знаєте, ланцюг розірваний, і немає сьогодні такої кількості дітей, які б бажали приймати участь або займатися бойовими видами мистецтв. Ми виростили покоління пацифістів, я б сказав би, вже друге покоління пацифістів. Ми не навчили захищати себе. І от те, що робить Федерація Теквондо, те, що був проведений навіть отой чемпіонат серед дитячих садочків, от то вже правильно. От тих дітей треба вирощувати. Ми не повинні їх вирощувати бойовиками. Ми їх повинні вирощувати з певною вкладеною філософією, щоб вони росли толерантними, грамотними, вихованими дітьми і вмотивованими в той же час зберігати здоров'я, як кажуть, і душу чистими, і сильними. Оце найважливіше. Звичайно, наша задача, як всіх і керівників навчальних закладів і установ, ми повинні створювати ці умови. Віктор, і, до речі, от ви таку вже певну, скажімо, такий певний ланцюг вибудували. Це перше дитячі садочки, де ви тренуєте, потім йдуть школи. А як от справа з вищими навчальними закладами, тими ж коледжами, технікумами і університетами? Ну, як сказав мій колега, от тільки що технікуми, інститути, університети – це вже, на жаль, втрачене покоління. Ну, втрачене покоління саме в спорті, тому що їх дуже важко залучити до спорту. В них вже зовсім інші цінності, ідеали, не зовсім правильні, на мій погляд. І тому зараз ми починаємо виховання і залучення до спорту саме з садочків. І от сьогоднішні школярі, навіть діти садочків, років через 10 вже, коли вони закінчать школу, тоді ми можемо говорити про теквондо в таких закладах, як технікум, університет, інститут і так далі. На сьогоднішній день це неможливо, тому що вони, на жаль, вибрали сторону не здоров'я, не спорту, а іншу. Євзета, скільки років ти займаєшся теквондо і чому вибрала саме цей вид спорту? 6 років я займаюся теквондо. Мені попалась дуже хороша можливість для того, щоб займатися цим спортом. Тогда я была еще в младших классах, и пришла моя первая тренерша, которая раздавала простые листовки. Спустя неделю я взяла этот листочек, и мне тогда очень хотелось заниматься именно боевым спортом. И попалась как раз теквондо. И я туда пошла. Не жалкуешь? Нет. А какая у тебя планка на вище? Чего хочешь достигти в таком? Хочеться поїхати на чемпіонат міра, а потім, якщо повезет, то на Олімпіаду. Ілля, скільки років ти займаєшся і що тобі дає заняття теквондо? Ну, займаюся 7 років, тобто 7 років вже займаюся теквондо. Теквондо мені дає спілкування, во-первых, також фізичну підготовку і дає те, що я можу путешествовать по всій Україні.
начала заниматься тэквондо. Также у Татьяны Руденко, когда еще был в младших классах, так же, как и Елизавета. Начала заниматься тэквондо, поскольку тэквондо есть, во-первых, олимпийским спортом и считается одним из самых безопасных видов спорта. До речі, про Олімпіаду, Віктор. На сьогодні поки що двоє наших спортсменів, це Дмитро Яковенко і Кіджан Ябалі, будуть виступати на Олімпійських іграх після, скажімо, вже фактично восьмирічної перерви. І от наскільки великі шанси ваших вихованців, можливо, вже наступного олімпійського циклу поїхати на Олімпіаду? Ну от якщо говорити про наступний олімпійський цикл, це 2020, Токіо, Японія, то туди ми будемо робити все можливе, щоб хтось туди потрапив. На жаль, ми цього року втратили можливість. Ви знаєте, була така у нас можливість потрапити в Ріо-де-Жанейро, але трішки не вистачило нашій спортсменці. Не пройшла вона відбірковий кваліфікаційний турнір, не взяла вона цю ліцензію, на жаль. Але підростаюче покоління от, є дуже гарне, результати говорять, в принципі, самі за себе. Тому будемо сподіватися. Віктор згадав про втрачене покоління. Ну, зрозуміло, що є діти, які займаються спортом, фізкультурою, які, скажімо так, більше дружать з тим планшетом чи комп'ютером. А що ви робите в своєму навчальному закладі, щоб все-таки діти, ну, скажімо, хоч якоїсь мірі там оздоровлювалися і були спортивними? Ви знаєте, перше ми почали з банального. 5 років тому ми впровадили фізкультурні хвилинки в навчальному закладі. Ну, це воно був комплексний підхід. Ми зробили повне обстеження наших студентів, тобто запросили фахівців, обстежили їх на предмет там, викривлення постави, чи там, перевірили, чи пласка стопа, чи не пласка стопа. Тобто, з'ясувалося, що 10% таких студентів у нас є. Ну, фахівці мені сказали, що то у нас не дуже багато. Ну, мабуть, від того, що ми трошки щось робимо і займаємося. Але починали з фізкультурних хвилин. Потім відремонтували спортивний зал, привели його до таких хороших кондицій, забезпечили інвентарем навчальний заклад всім необхідним, поміняли методику викладання фізичного виховання. І сьогодні фізкультура, тобто фізичне виховання, це, я б сказав, один із головних предметів. Чому? Тому що філософія така, в кожному юнакові я бачу захисника вітчизни, бо сьогодні це правда, сьогодні треба вміти себе захищати, і покоління повинно бути здоровим. От. Внесено дуже багато поправок в плані фізичного виховання, мотиваційних таких чинників. Тобто ми залучаємо студентів. А чому? Тут доводиться бути дуже вишуканим. Тому що зі шкіл діти приходять до нас на перший курс і, знаєте, нас просто вражає. Статистика така, із 100 чоловік 50 чоловік може робити, тільки 50 чоловік може робити кувирок вперед і тільки 10 може зробити його кувирок назад. Таке враження, що у дітей полаялися мізки з руками. Тобто не скоординовані рухи. Це говорить про те, що в школах фізичному вихованню практично виділяється дуже, дуже мало уваги. І, знаєте, можна зробити такий соціальний зріз по різних школах. От, пройтись по навчальних закладах наступного рівня акредитації, наприклад, там, прийшли в коледжі, там є діти з різних навчальних закладів, давайте ми подивимося, хто що вміє. Да? Прийшли в університет, можна там подивитися, якщо взятися серйозно і дослідити це питання. Але це серйозні, дуже, це дійсно проблеми великі, і це говорить про те, що треба починати з дитячого садочку. Але ні в якому разі не треба говорити, що то покоління втрачене. З дітьми треба працювати. Ті діти, які приходять до нас, ми їх вчимо елементарному, да, координації рухів, вчимо тримати м'яча, вчимо володіти собою, там елементарні вправи. Тому що без цього ніяк не можна. Віктор, і повертаючись до чемпіонату Європи, як буде Єлизавета готуватися до цих змагань? Який тренувальний графік буде влітку? Зараз ми на протязі всього літа будемо готуватися до цього, тому що 8 вересня відбудеться цей чемпіонат. Будемо так казати, канікули відміняються. Ну, в школі то вони будуть, але я маю на увазі про тренування.
буде в нас 5 тренувань на тиждень в залі. Це зі спаринг-партнерами. І окрім цього, буде додаткова фізична підготовка. Це буде або тренажерний зал, там це буде крос, їзда на велосипеді і таке інше. Єлизавета, відчуваєш у собі сили стати чемпіонкою або призеркою на змаганнях? Так. Це буде дуже добре, якщо я виграю. Ну, сподіваюся, що Єлизавета досягне цього успіху. Якраз про нього ми вже в вересні розкажемо. Справа в тому, що до 1 вересня в нас буде невеликий відпочинок, а потім уже з початком нового телесезону ми повертаємось до ефіру. Я думаю, якраз тоді буде багато тем для розмови. Це і виступ зірки на початку сезону у прем'єр-лізі, це і виступ наших спортсменів Дмитра Яковенка та Кеджанія Балі на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Ну, сподіваюся, що успішний виступ Єлизавети Шевченко у Румунії. Всього найкращого!